Цукровий діабет, погіршення зору, захворювання сітківки – це ще не вирок. Вже сьогодні ви можете запобігти сумним наслідкам цих серйозних хвороб та зберегти найцінніше – чіткий та гарний зір. Щоб своєчасно виявити ураження ока внаслідок цукрового діабету або відшарування сітківки, потрібно не просто перевірити гостроту зору за табличкою, а ретельно оглянути очне дно, сітківку. Це можливо зробити лише на спеціалізованому обладнанні. Саме таке дослідження вам запропонують фахівці медичного центру «Новий зір», що працює у Черкасах з 2007 року. У центрі «Новий зір» приймають та оперують досвідчені фахівці, кандидати медичних наук та лікарі вищої категорії НОС і призначать оптимальний курс лікування. Захворювання сітківки досить небезпечні. Їх підступність полягає в тому, що на ранньому етапі вони майже непомітні. В клініці «Новий зір» ми маємо усі можливості діагностувати захворювання сітківки на самому ранньому етапі. Тому чим раніше ми почнемо лікування, тим більше шансів зберегти кращий зір. Не зволікайте, звертайтесь до клініки «Новий зір», і ми зробимо усе можливе, щоб зберегти ваш зір повноцінно. Щоб зупинити втрату зору внаслідок відшарування сітківки або ускладнень цукрового діабету, ефективним методом сучасної медицини є лазерне лікування – панретинальна лазерна коагуляція. В центрі «Новий зір» вона проводиться за допомогою сучасного лазерного устаткування. Прилад дозволяє без хірургічного втручання безпечно та безболісно стабілізувати зір і зупинити негативні процеси в оці. Тож не гайте часу, звертайтеся до медичного центру «Новий зір» вже зараз. «Новий зір» у Черкасах. 712-500. Всі дзвінки згідно тарифу вашого мобільного оператора.